Миколаївській області збільшилася кількість фактів порушення законодавства у сфері реалізації та виготовлення спиртних і тютюнових виробів. Про це під час брифінгу повідомив начальник оперативного управління Державної фіскальної служби Олексій Шимченко. З початку поточного року за матеріалами оперативного управління до єдиного реєстру досудового розслідування внесено 29 відомостей про вчинення суб'єктами господарювання кримінальних правопорушень, з яких 10 класифікують як тяжкі та особливо тяжкі злочини. Так, посадові особи одного із підприємств намагалися ввести на територію України товари на пільговій основі, не сплативши ПДВ та мито. А сам товар використовувався не за цільовим призначенням. Проти них було відкрито кримінальне провадження. Висновки податкового органу підтверджено експертизою. Службові особи підприємства скористались надані законодавством правами, добровільно відшкодували нанесені державі збитки, і кримінальне провадження за цим фактом направлено до суду для звільнення особи від кримінальної відповідальності. Таким чином у нас наш державний бюджет поповнився майже на 1 мільйон гривень. Також з початку 2015 року оперативними підрозділами припинено діяльність двох конвертаційних центрів. Ними було здійснено фінансові операції на суму 376 мільйонів гривень. Також очільник оперативного управління розповів і про інші правопорушення. З початку року вилучено з незаконного обігу товарів на суму понад 2,2 мільйони гривень. А це спирт, це алкогольні напої, це тютюнові вироби, паливомастильні матеріали понад 20 тонн. В рамках операції «Акциз» протягом першої половини поточного року вилучено підакцизних товарів – спирту, алкогольних та тютюнових виробів, паливомастильних матеріалів на суму більше 2 мільйонів гривень. Проведено обшуки. За місцем незаконного виготовлення підакцизних алкогольних напоїв безпосередньо здійснювалося у приватному домоволодінні на території міста Миколаєва. По результатам обшуків вилучено 1800 літрів фальсифікованих алкогольних напоїв, обладнання для їх виготовлення, барвники, пристрої для змішування, розливу і таке інше. Олексій Яковлевич зазначив, що легальність обігу підакцизних товарів залежить від ціни на них. А тому, враховуючи ринкову вартість, дуже часто підроблюють тютюнові та алкогольні вироби. Тож треба ретельно перевіряти наявність відповідного маркування на цих товарах. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.